Ну так це, якщо дадуть згоду керівництво, ми, то це все демонтувати треба. Смотрите, ми завтра ще поговоримо, а ми в следующем проєкті, який хтось буде робити, ми, або хтось другой буде робити, буде заложено інструментальне обслідування. Не будемо наперед загадувати, то хрест не буде. Інструментальне обслідування буде. І обслідування здання буде. Ну так положено, тому що 10 років пройшло вже. По зданню спокійно. Директор компресорної станції, я з ним був тут декілька разів, він мені пояснював, що сьогодні би хотіли внедрити. Совершенно нові системи, совершенно нові схеми. Ну труби та ті ж залишаться, арматура та ж залишиться. Звісно, кіп і енергетика вже йшла вперед. Я єдине, що прошу вас, шановні представники. Воно дешевле буде так намного, щоб залишилося. Я дуже прошу, зробіть так, щоб включити підвідний газопровод до Гуринчева оцю всю схему. Все остальне, бо... Населення розручало грати. Тому я не вижу необхідності на 5 тисяч зробити. Вже на 10 тисяч зробити. Подумати, як це зробити. Документацію, яка затверджена, ті на виконання роботи, які ви виконали. То, що так дивиться, воно ж не видно. В землі є газопровід, немає газопроводу. Все це повинно бути. І тоді можна його обраховувати. А так, проложено газопровід чи не проложено, хто його знає? Ну, будем надеяться. Вот этот подогреватель мы уберем, он не нужен уже тут. Вернее, уже другие технологии. Водой греют, теплообменник, через теплообменник. Там в здании поставим его. Вот, и вот то, что не хватает арматуры, это после обследования будет, когда у нас специализированная организация обследования проведена по арматуре и по трубе. Тогда, я думаю, оно пройдет все. Вот эти останки, это Коростинский завод. Он сейчас не участвует ни в каких тендерах, ничего. Все ищет, все проходит. Я вибачаюсь, все своє, а я своє. А як, може ви маєте досвід, якщо у вас десь отака схема була в пределах нашої няньки України, як вирішується питання, ведь освоєно 5 мільйонів. Куди ці 5 мільйонів адміністрація діне? Вот мы тогда будем... Вы докручите до тех 5 миллионов. Вы не 5 миллионов. Вы нам дадите... И сбившится вартість того всего. Нет? А ну кажи. Мы то, что уже построено, и ваши эти акты, и то, что мы не будем трогать, оно не будет учитываться в сметном расчете. Оно будет учитываться, но как бы мы выведем за сметный расчет этого. Поза кошторис. А то, что необходимо, это будет кошторис, да. То, что долг, хорошо. А где они денут эти 5 миллионов? Вот вопрос. А где вы доедете? Держава выделила кошку. Шановні друзі, це все було готове повністю в працездатному стані. Все було обладнання закуплене, змонтоване, але його просто розікрали роки два назад за нашої такої безхалатної бездіяльності. Скажу чесно, спеціалісти, які приїхали з Києва, вони в шоці, в легкому такому, якщо не перебільшувати. І висловлюють нам щирі співчуття, що ми зараз у 21 столітті, маючи газопровід, який йде Союз на Європу, вже десятки років не маємо такого елементарного блага цивілізації, яке доступне майже всьому світу, як природній газ. Так що будемо намагатися цю справу довести до кінця. Перші кроки є вже. І я вважаю, що це кроки суттєві, якщо люди приїхали і готові нам допомагати. Долучайтеся всі, не мовчіть, не чекайте. Кажіть, що всім, що нам газ потрібен, бо якщо ми разом будемо добиватися цього, то, звісно, ми доб'ємося свого результату. Так, поки що пауза.